Доброго дня, шановні учасники конференції, шановний головуючий. Сьогодні ми хочемо представити вашій увазі дослідження когнітивних розладів у пацієнтів, які страждають на епілепсію. В доповіді буде представлено актуальність проблеми когнітивних розладів при епілепсії, патоморфоз, фактори, які впливають на когнітивне функціонування та дані власного дослідження. Наприкінці 19 століття Еміль Крепелін висунув ідею про те, що епілепсія викликає прогресуючу когнітивну дисфункцію та зумовлює розвиток епілептичного характеру. На сьогоднішній день відмічається зменшення кількості важких деменцій при епілепсії та переважають когнітивні розлади недементного рівня. Більшість наукових досліджень стосується когнітивного профілю протисудомних засобів та наслідків хірургічного лікування епілепсії. На нашу думку, потребують вивчення також особливості когнітивних порушень у хворих з епілепсією та розробка методів їх корекції. Збільшення тривалості життя зумовлює більший відсоток когнітивних розладів як в загальній популяції, так і серед хворих з епілепсією. Наявність когнітивних розладів негативно впливає на функціонування пацієнтів та якість їх життя. Виявлено докази того, що когнітивна траєкторія пацієнтів з епілепсією з плином часу відрізняється від процесів когнітивного старіння у здорових людей. Процеси старіння можуть прискорюватися через втрату пластичності мозку і когнітивних резервів так званого прискореного когнітивного старіння. На даний час розрізняють суб'єктивні, легкі, помірні та важкі когнітивні порушення. Суб'єктивні когнітивні порушення відмічаються пацієнтом, однак не знаходять об'єктивного підтвердження по результатам тестування та є попередниками подальшого розвитку когнітивного зниження. Скарга на зниження пам'яті серед хворих з епілепсією є однією з найпоширеніших і складає 79,9%. Когнітивні порушення можуть викликати порушення поведінки та емоційні розлади, бути наслідком даних розладів або паралельним симптомом, пов'язаним спільною причиною. На даному слайді ви бачите результати великого когортного дослідження, в яке увійшло більше мільйона чоловіків, що проходили когнітивне тестування під час призовної військової комісії Данії у доволі тривалі періоди часу. У 1,9% цієї групи було в подальшому діагностовано епілепсію. Низькі когнітивні здібності в молодому віці були пов'язані з вищим ризиком розвитку епілепсії в більш пізньому віці. На думку дослідників, зниження приморбідних когнітивних здібностей може бути маркером дисфункції мозку, успадкованої або набутої в ранньому дитинстві. При епілепсії розрізняють іктальну та постіктальну когнітивну дисфункцію. Когнітивні супутні розлади дуже поширені при епілепсії та часто розглядаються як вторинні по відношенню до даного захворювання. Однак існує двонаправлений зв'язок між епілепсією і пізнанням. З одного боку, напади можуть мати обмежений за часом і зворотній негативний вплив на когнітивні функції. З іншого, бувають випадки, коли певні когнітивні або поведінкові дії можуть або викликати, або запобігти, або припинити напад, забезпечуючи основу для поведінкових методів контролю нападів. Когнітивний дефіцит внаслідок епілептичного нападу може зберігатися від декількох хвилин до декількох днів в залежності від типу та важкості нападу. У той час, як постіктальна когнітивна дисфункція носить зворотній характер, зазвичай дотримується позиції, що з накопиченням нападів відбувається прогресуюче зниження розумових здібностей. Нейрокогнітивними розладами при епілепсії вважається зниження рівня функціонування в одній або декількох когнітивних областях. На даному слайді ви бачите перелік та когнітивних функцій. Когнітивне зниження при епілепсії може бути зумовлено також афективними розладами. Фактори, які підвищують ризик виникнення депресивних розладів у хворих з епілепсією, поділяють на біологічні, психосоціальні та ятрогенні. Вони входять старший вік, жіноча стать, низький рівень освіти, безробіття, недотримання лікування, політерапія, тривалість епілептичного процесу, стигматизація та інше. За даними різних авторів, частота депресивних розладів при епілепсії становить від 20
до 60%. У 54% випадків депресія не діагностується. Лише 17% хворих на депресивні розлади при епілепсії отримують антидепресанти. В той же час депресивні розлади можуть і передувати виникненню епілептичних нападів. Відмічено також збільшення частоти спроб самогубства. Беззаперечним є вплив протисудомних засобів на когніцію. Причому суб'єктивно більшість пацієнтів вважають саме препарати причиною когнітивного зниження. В фокусі уваги лікарів на першому місці є зменшення частоти нападів, що знижує і прогресування когнітивних розладів, однак необхідним є збільшення уваги до лікування коморбідних психічних розладів при епілепсії, які в свою чергу суттєво впливають на рівень функціонування та якість життя пацієнтів. На жаль, наші можливості у лікуванні когнітивних розладів є обмежені. На даному слайді ви бачите засоби для лікування легкого когнітивного розладу різноманітного генезу і засоби, до яких не доведена ефективність, та до засобів з доведеною ефективністю відносяться заходи, спрямовані на зниження ризику судинних захворювань, попередження інсультів, лікування миготливої аритмії, контроль артеріального тиску та тренування когнітивних функцій. До методів нефармакологічної корекції відносяться дієта, фізичні вправи, когнітивний тренінг, психологічні та поведінкові методи корекції, психотерапевтичні підходи та медитація і йога. Когнітивний тренінг – це спеціальні програми і методики для тренування пам'яті, уваги та інших когнітивних функцій, які спрямовані на підтримку оптимального інтелектуального стану, розвиток конкретних когнітивних здібностей, які знаходяться на низькому рівні, та навчання стратегіям компенсації або відновлення. Відповідно, когнітивні тренінги поділяють на компенсаторний та відновлення. Компенсаторний когнітивний тренінг спрямований на навчання новим стратегіям вирішення поставленого завдання за рахунок збережених когнітивних функцій. Застосовуються різні стратегії – візуалізація інформації, розподіл за категоріями, використання зовнішніх підказок. Відновний когнітивний тренінг – це тренінг, при якому заходи націлені на поліпшення пошкоджених когнітивних функцій. При тренуванні, спрямованому на вирішення конкретного завдання, розвиваються когнітивні здібності, необхідні для виконання подібних завдань. Застосовується класичний тренінг, когнітивна стимуляція, тренінг з використанням комп'ютерних програм як індивідуально, так і в групі. На даному слайді ви бачите онлайн-платформи, які є доступними для використання та покращення когнітивних функцій. Однією з таких платформ ми користувалися під час проведення нашого дослідження. Отже, темою дослідження було вивчення клініко-психопатологічних та нейропсихологічних характеристик та нефармакологічних методів їх корекції. Методи, які застосовувалися, клініко-психопатологічні, клініко-анамнестичні, психодіагностичні та статистичні, та методики, які застосовувалися для тестування пацієнтів. Загалом було обстежено 146 хворих на епілепсію, 86 з них було чоловіків та 60 жінок. Ви бачите розподіл за тривалістю захворювання. Клініко-психопатологічна характеристика. Переважали пацієнти, які мали діагнози органічні розлади особистості і поведінки внаслідок епілепсії та психічні розлади внаслідок епілепсії. Також були пацієнти, в яких було діагностовано органічний емоційно-лабільний розлад та легкий когнітивний розлад внаслідок епілепсії. Ви бачите результати первинного тестування пацієнтів, і в дошках вказані цифри по здоровим респондентам. Показник якості життя у хворих з епілепсією становив 69,45%. У здорових осіб 78,6. Шкала тривоги Гамільтона 14,17, у здорових осіб 10,33. Шкала депресії Гамільтона 7,14, у здорових осіб 3,81.
і шкала оцінки когнітивних функцій, МОКА-тест, склав суму балів 20,72 проти осіб здорових, показник яких становив 27,36. Пацієнти були розподілені на три групи. Критеріями виключення була відсутність когнітивного зниження, наявність когнітивного зниження рівня деменції. Загалом приймали участь 96 пацієнтів. В першій групі проводились когнітивний тренінг та психоедукація, друга група – проходження когнітивного тренінгу, третя група отримала лише стандартне лікування. Методика проведення тренінгу. Тренінг застосовувався онлайн. Пацієнти мали можливість тренуватися з дому. Щоденно вони мали доступ до 8 індивідуальних завдань, могли виконувати його в будь-який зручний час в дистанційному режимі, і загальна тривалість від 10 до 15 хвилин. Були сформовані групи пацієнтів, і на даному слайді, як може бачити, показники цілої групи. Тут представлений такий інтегральний показник, який вираховується стосовно всіх, хто приймає участь в тренуванні на даному ресурсі. І відповідно ми можемо оцінювати показники уваги, пам'яті та мислення. Загалом на ресурсі більше 120 тренажерів. І в щоденних завданнях змінюються саме різноманітні тренажери представлені. Таким чином виглядає графік групи. Так само ми можемо бачити графік по кожному пацієнту. Як ви бачите на даному слайді, при натисканні на дату ми можемо бачити і показник, та, і дату. Так само по увазі, пам'яті і мисленню. По трьом категоріям можемо оцінювати. Для пацієнтів необхідно близько 2 тижнів для того навчання користування ресурсів. І загалом в порівнянні з особами здорової групи пацієнти на епілепсію краще дотримувалися режиму тренувань. Деякі пацієнти не можуть користуватись ресурсом внаслідок технічних обставин або відсутності навичок роботи з комп'ютером, рівня освіти та інтелекту. Однак загалом прослідковувалась позитивна динаміка як групи, так і окремих учасників. На даному слайді ви бачите результати. І перша група, та, в якій проходили когнітивний тренінг та психоедукаційні впливи. Друга група, яка проходила лише когнітивний тренінг, і все це відбувалося, звісно, на фоні стандартного лікування пацієнтів, та третя група, яка отримувала лише стандартне лікування. Ми бачимо суттєве покращення, особливо серед учасників першої групи. Бачимо зростання як по тестуванню Монреальської школи оцінки когнітивних функцій, так і покращення якості життя пацієнтів. Бачимо також покращення і, тобто, зниження рівня тривоги та деякі покращення у пацієнтів за шкалою Гамільтона депресії. Отже, висновки. Кількість досліджень, присвячених вивченню когнітивних функцій при епілепсії, є низькою. Переважна більшість досліджень стосується впливу протисудомних препаратів на когнітивні функції. Фармакологічні можливості лікування когнітивних розладів є обмеженими, незважаючи на велику кількість перспективних розробок. Корекції когнітивних розладів при епілепсії приділяється недостатньо уваги. Досвід застосування комп'ютеризованого онлайн-тренінгу пацієнтів з епілепсією виявив переваги та недоліки, як очікувані, так і несподівані. Поєднання застосування психоедукації та когнітивного тренінгу призводить до покращення функціонування пацієнтів з епілепсією.
та збільшення дотримання прийому фармакологічного лікування. Особливого значення набуває можливість дистанційного поліпшення когнітивних функцій в період карантинних обмежень та для пацієнтів, які мешкають у віддалених районах. Тренінг когнітивних функцій онлайн в сучасних умовах заслуговує на впровадження як частина системи соціальної реабілітації пацієнтів з епілепсією, що мають когнітивні розлади. Дякую за увагу. Дякую, Ірина Юрівна, за змістовний доклад. Дуже цікавий. І я зараз запитаю, чи є в нас якісь питання. Наразі ні. Дуже дякую. І запрошую Царенка Анатолія Володимировича з докладом надання паліативної та хосписної допомоги літнім пацієнтам з епілепсією. Прошу. Доброго дня.